За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 25 серпня на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вранці в гірських долинах подекуди туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13, вдень 23-28. В горах місцями вночі 5-7, вдень 12-17 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 26-28 тепла. У Великому Березному без істотних опадів. Вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 24, плюс 26. В Перечині мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі 7-9, вдень 24-26 тепла. Міжгір'я вночі та вранці місцями туман. Вночі очікується до 8 тепла, вдень до 24. У Воловці без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 21, плюс 23. В Мукачеві мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 26-28 тепла. В Сваляві без істотних опадів. Вночі 9-11, вдень 23-25 з позначкою плюс. В Тячеві мінлива хмарність, вночі та вранці місцями туман. Вночі стовпчик термометра підніметься до 8 тепла, вдень до 25. Хост без істотних опадів, вночі 10-12, вдень 24-26, вище нуля. У Виноградові без істотних опадів, температура повітря вночі 11-13, вдень 26-28 тепла. Берегово – мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі – плюс 11, плюс 13, вдень – плюс 26, плюс 28. В Іршаві – без істотних опадів. Вночі – 10-12, вдень – 25-27 тепла. В Рахові – вночі та вранці місцями туман. Вночі – 6-8, вдень – 23-25 з позначкою плюс.